Добрий вечір всім учасникам. Раді вас вітати на нашому останньому заході в рамках нашого курсу з ділової англійської мови. Хотіла, власне, нагадати, що сьогодні в нас проводиться наш останній захід в рамках курсу. Наш проєкт був можливий і реалізований за підтримки Центральної європейської ініціативи. І всі проекти, які ми проводимо на базі освітнього хабу, проводяться також і на базі мережі українських освітніх хабів. Всі корисні посилання я залишу в чаті до нашої зустрічі, до нашого зуму. А також ще раз про всяк випадок продублюю посилання на наш телеграм-канал, де Віталій ділиться цікавими матеріалами, новинками, презентаціями, записами щодо англійської мови, щодо вивчення англійської мови. Тож, будь ласка, стежте. Я в телеграмі продублюю посилання декілька разів. Тож, Віталію, я думаю, можемо розпочинати. До нас потроху доєднуються люди, але можемо розпочинати, думаю, вже 2 хвилини минуло. Моє вітання всім. Зараз трошечки розкажу, що ми будемо сьогодні робити. Я запитував, як нам краще попрацювати над бізнес-англійською саме презентації, або нам краще попрацювати над тим, що вам заважає засвоювати мови. Дуже з багатьма із вас. Я вже спілкувався особисто один на один, але впевнений, що не з кожним ми встигли розібрати багато питань. Ви приходили на мене на безкоштовні, а потім дехто ще й на платні консультації, під час яких ми говорили про те, що вам індивідуально заважає. Зараз моя пропозиція, щоб ми поговорили про це всі разом. Віктор, ми вирішимо відносно запису. В телеграм-каналі ви все дізнаєтесь. Відносно запису. Значить, я зараз буду ставити, я вам можу показати певну картиночку цікавеньку. Або можу навіть закинути. Ось так, давайте я отак зроблю. Це план, типу. Запитань, які ви можете поставити, скажімо так, це те, що я би порадив. Можливо, це вам щось підкаже з того, з огляду на те, що можливо вас може зацікавити в сьогоднішній розмові. Подумайте, ваша задача буде увімкнути відео, розказати про свою ситуацію, розказати про те, що вас хвилює, що відбувається, що за симптоми і так далі. Я вам поставлю, можливо, додаткові запитання, а можливо, одразу почну вам розказувати, що не так і що вам треба робити. Буду намагатися казати на максимально практичні речі, і наша задача максимально заглибитися в те, щоб ви змогли в реальності змінити те, що вам треба змінити. Будь ласка, давайте починати. Хто із вас вже готовий бути першою людиною у нас, яка буде ставити свої запитання і так далі, бо я про це можу безкінечно читати лекції, а от цікаво справді стане тоді, коли ви покажете мені якусь проблему. Щойно дізнаюсь, бачу проблему, я її відчуваю і можу одразу підказати дещо, взагалі, набагато більш якісніше, ніж я міг би сам собі уявити. Якщо можна, будь ласка, да. Чи є у нас, будь ласка, присутні? Є хто кому цікаво саме Мене дізнатися? питання Так, слухаю вас. про мене питаннячко про мене. Окей. Багато років намагаюся. Можете, будь ласка, увімкнути камеру? Ну, Вам це таке діло. складно, да? Ні, працюємо над цим. Окей, дякую, дякую. Окей. Багато років намагаюся вивчити мову, практики нема, десь губиться, хвилями щось підтягнулося, щось відплило. Тощо застряг на B1, Ага. не можу винирнути ніяк. Окей.
Ну, я б сказав, що ближче до серединки, мабуть, B1. І навіть B2 ніколи не підкорялося, то десь там трошки вище, трошки нижче, але B1. І як не намагаюся якось собі придумати середовище, де б це можна було б на практиці підтягувати, ну, щоб само залітало, а не я по букварях оце. Ну, якісь по типу розмовні клуби, щось таке, воно годину, дві-три максимум на тиждень. І так само не прогресую. Ну, напевно, що прогресую словниковим запасом, а погратися з таким вільним володінням, висловлювати свої думки, вести мітинги не можу зовсім. І якось це пробку треба пропхати далі, щоб насолодитися червоним пахучим вином англійської мови. Розумію вас. Досить поетично ви розказали все це. Давайте я буду дещо говорити. Якщо вам здасться, що те, що я кажу, не від нас, не відноситься до вас, будь ласка, мене перебивайте. Якщо відноситься, можу кивати або казати так. Добренько? Добре. Дивіться, в мене склалося враження, що ви, ну, виконуєте якісь такі дії, ну, як, ну, так роблять, і я теж так роблю. Але ви собі не ставили запитання, окей, пройде 2 тижні після цього розмовного клубу, спікінг клаба, і що? Правда? Ну, просто у вас буде внутрішнє запитання, типу, а окей, все добре, а в результаті що? Ну, типу, що залишиться в моїй голові? Відповідно, під час цих розмовних клубів, на яких ви буваєте, вам треба собі виписувати ті речі, яких вам не вистачає. Я не можу висловити оцю штуку, оцю штуку, оцю штуку. Так? Виписуєте те, чого не вистачає. Також виписуєте перед цим розмовним клубом, виписуєте собі ті вислови, які ви хотіли би активувати в своєму мовленні. Робите собі такий список із 10, 10 на активацію, назвемо його так. 10 різних словосполучень, граматичних структур, якихось там, не знаю, речей. Будь-що. Тиждень пробуйте максимально їх використовувати. Пройшов тиждень, якщо якісь пішли в автомати, ви вже легко ними користуєтеся, ви їх викидаєте з того списку, додаєте нові із списку очікування. Якщо якісь довго не вдається використати і ви не бачите шансів, викидаємо, додаємо нові із списку очікувань. Запитання. Звідки з'являються такі записи в списку очікувань? Ви дивитеся відео, ви дивитеся серіали, ви слухаєте аудіокнижки і так далі, і так далі. Будь-який контент споживаєте. Постійно бачите, о, я так ще не вмію, але хочу. Це критерій. Якщо я це знаю, я це розумію, я це впізнаю, я це здогадуюсь, це не критерії. Критерій є один. Я це хочу активувати. Якщо ви десь бачите такий вислів, типу, о, я так теж хочу, і ви маєте думати про це не як, типу, я без цього не можу, або мені без цього не можна, і це я неповноцінний без цього. Це неправильне мислення. Правильне мислення: я класний, я все можу, в мене все класно, я можу іще краще, бо я такий класний. Зрозуміло? Тільки з таким настроєм треба наповнювати цей список очікування. І ви маєте внутрішньо проводити конкурс між цими. Кажіть, да. Ну, це слушна думка, звичайно. Мабуть, що уточню. Якось так виходить, що є побутові речі, є професійні речі, я з ІТ, і якось дивлюсь там якісь книжки, там тощо, то я читаю нормально. Мабуть. Ну, принаймні 70-80% зрозуміло тощо. Коли дивлюсь відео, я поглинаю, мається на увазі, що
якісь примітивні слова докупи збираються самі, бо вони формують контекст, і я здогадуюсь, може, більше я не знаю, але заходить все, що зрозуміло. Коли починаєш живе спілкування, only present simple, Да. інколи past, інколи continuous, Так. але не більше. Добренько, І Мішо, давайте, короткі давайте, фрази давайте нема. ми будемо, давайте ми будемо на чомусь зосереджуватися. Я буду відповідати не на розповідь, а буду відповідати на такі конкретні запитання. Я зараз їх виокремлюю, на них відповідаю. Якщо залишаються ще інші, ви мені ще інші поставите. Добре? Решті присутніх наших відвідувачів, будь ласка, дивіться на екрані зараз, ви бачите один слайд. Наш сьогодні буде тільки один слайд. Подивіться, будь ласка, на цьому слайді. Можливо, якісь теми вас цікавлять, і щось у вас тригерять, і ви можете розказати, що у вас не так. Подумайте, поділіться, і ви, може, напишіть в чат, але найкраще, щоб ви вийшли на відео і розказали на відео. Добренько. Дивіться, Олександре. У Миш, мене питання. так. Вибачте, вибачте, sorry to interrupt you. Я можу говорити, так? У мене таке питання. Дивіться, ні, Я вивчала я зараз, англійську, ну, вибачте, вибачте, Надія. Я зараз відповідаю на попередні запитання Михайла. вибачте. Зараз йому відповім, до вас повернуся. Добренько? Окей. Михайло, дивіться, що ми можемо зробити? У вас постало запитання. Михайло, я хочу активувати отакі структури просунуті. А в мене запитання. А у вас справді є потреба використовувати ці просунуті структури? У вас є контекст для цього? Ви справді вирішуєте реальні життєві ситуації, які вимагають цього рішення, чи ні? Так, ну поки я не почну це вирішувати, я не зроблю прогресу по Абсолютно роботі. вірно. Ви маєте опинитися в ситуації, яка цього вимагає. Це перше. Друге запитання ви мені ставите по суті. Запитання полягає в чому? Як мені вивчити граматику? Точніше, не зрозуміти правила, бо більшість людей про вивчення граматики думає саме так. А потім, коли вивчили граматику, не можуть нею активно користуватися. Відповідно, постає питання, як мені активувати граматику? Ну, щоб я нею справді користувався, правильно? В цьому запитанні. Берете одне правило, наприклад, перфект. Ви маєте подивитися в 10 різних випадках, як воно, для чого воно використовується. Перфект окремо взяти, використовується для того, щоб сказати. На теперішній момент щось вже відбулося. Раз, два, багато разів. Я вже стрибав з парашутом 10 разів. Або я ще жодного разу не був в Парижі. Або, ну і так далі. І те, і те брехня. Значить, ви берете оцей один вислів. Його запам'ятовуєте, або декілька його функцій, таке одне правило, і намагайтесь його якнайчастіше використовувати протягом тижня-двох. Ваша задача не всі часи вивчити, а один час активувати. І ви маєте з собою грати в гру. Кожного разу, коли я використовую перфект, навіть подумки, наприклад, я розказував на цих вебінарах в цій серії колись. Що як я навчився, запам'ятав, що коли їду в автівці, треба вмикати повороти. Я купив пачку M&M's, я її розкрив, положив собі в сумочку на поясі. І коли їду, значить, за кермом, кожен раз, коли я вмикаю поворотник право-ліво, я беру одну горошинку цього M&M's і з'їдаю. Все, через годину такої практики ще пачка не закінчилася. Я досі, роки пройшли, я досі мені подобається вмикати поворотники. Так само ви собі кажете, кожен раз, я маю за сьогодні 10 разів зроблю, куплю собі щось цікаве, щось приємне. А ви маєте собі винагороду давати за те, що ви кожен раз я вжив, я цим скористався. І воно, звісно, має бути адекватним. Ви можете себе перевірити чатом GPT чи чимось. По одному, одна структурка за раз. Ви цілий день, мало цілий тиждень практикуєте, не поспішаєте. Так само, у вас було інше запитання на початку. Типу, от я його дивлюся, я його той, але не пробиває. А чому? Чому ці речі не залишаються? Тому що ви йдете вперед, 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 вперед. А треба на чомусь одному залишитися, його розсмакувати повільно. Ви кажете про те, що
хочеться його пробити, щоб потім смакувати. А я вам кажу: ні, навпаки, вже зараз починайте смакувати. Не чекайте, коли у вас нарешті буде рівень вищий. Смакуйте кожен маленький крок. Я відповів на ваші в цілому запитання, бо в нас ще наступні. Я думаю, що ми пізніше ви Хочеться зможете. порозмовляти, але треба дівчатам дорогу давати. Окей, Дякую. добренько. Повертайтеся до мене ще з запитаннями, особливо якщо дуже цікаві, особливо якщо в інших їх не буде. Я думаю, що в нас, ну я не очікую, що буде дуже багато людей з мільйоном запитань. Добренько, хто наступний був? Я, Надія. Окей, Надія, так. Вибачте, забув. Просто цілий день Ну такий. ви... Карусель. Ні, все окей. Ви майже відповіли на моє питання. У мене така проблема. Я самоучка, ну, я можу розмовляти, у мене все без проблем, тобто мене розуміють. Але моя граматика, бесік, мені кажуть, що моя бесік дуже слаба. Тобто я як дитина, знаєте, як маленька дитина, вона путає слова там. Наприклад, I speak English fluency, fluently. Тобто правильно буде сказати fluently, а я кажу fluency. Ну, це як от, знаєте, як Давайте. у логопеда, як дитячий садик. От у мені, що Давайте мені робити з цим? спробую відповісти. На це запитання я Михайло не відповідав. Розказую, що треба зробити. Коли ви кажете I speak fluent, у вас складається певне враження, що ви не впевнені. Абсолютно нормально бути невпевненим. Нормально. Абсолютно нормально не знати все на світі. Що ви можете зробити? Ви можете собі себе запитати, як мені здається, як воно мені звучить? Це дуже-дуже класне запитання. Це такий дуже класний спосіб активації допомоги вашого несвідомого. Ви, по суті, ваше несвідоме питаєте, оце звучить чи не звучить? Як мені воно здається? І потроху ви почнете більше, частіше отримувати відповіді, дедалі частіше ці відповіді будуть правильними, дедалі ці відповіді приходитимуть швидше, і оце відчуття буде формуватися більш потужне. Тепер дивіться, а відповіді, вони з'являються звідкіля? А я вам скажу, звідкіля з'являються ці відповіді. Ваше мовлення – це лише побочний ефект. Це просто логічний наслідок однієї простої штуки. Ви багато спостерігаєте за тим, як носії мови використовують мову, і як результат вони ніби поселяються в вашій голові. Уявіть, ви візьмете, наприклад, не знаю, там, англійська за 30 днів. Кому треба, напишіть в Телеграмі, я дам. Або там одразу говори англійською, або якийсь там тупий курс, 30 діалогів. Просто уявіть, що ви кожен діалог переживете так, ніби від нього життя залежить. Так, ніби ви в ньому були, там одружилися, я не знаю, там у вас ви мільйон виграли. Якщо ви переживете кожну фразу, кожен вислів, кожен цей, і ви запам'ятаєте, що в такій-то ситуації така-то людина вирішила таке-то, таку-то проблему, таким-то вислом, з такою інтонацією, для вас це буде аж подія, кожен вислів як подія. Що таке вивчити мову? Це офігенне досягнення, чи не так? А тепер беремо, Так. я вам кажу, треба не вивчити на пам'ять, типу стати на табуретку, поправити бантик і, значить, розказати спочатку до кінця. Ні. Просто як караоке. Розумію. Я знаю один наступний рядок. Я знаю, що в такій-то ситуації така-то людина, оці окремо, оці всі вислови окремо, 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 кожен окремо. Не окремо від ситуації, а окремо від інших. Не треба спочатку до кінця знати на пам'ять. Треба просто, це може бути наслідком, але ви маєте настільки його наслухати, настільки пережити цей процес, щоби коли ви себе просто стоїте, миєте посуд, вам на думку само ви не хочете, воно бляха бере і спадає вам на думку, типу, що отака-то в такій ситуації, їй там було незручно, вона вибачилася, отака інтонація, воно само в голові, аж бджоли вас оті літають в голові. Так ото, коли якщо так зробити, в мене на це все є от протоколи, все, що ви бачите зараз на екрані, це все, от, під все це існують протоколи. Ви
коли от воно наповнено в голові, коли ви намагаєтесь говорити, у вас не буде, у вас буде набагато вища вірогідність, що вам наш ваше несвідомо підкаже, що, типу, I speak fluently. У вас буде, ну, просто явне відчуття, що оце звучить, а ото не звучить. От так працює мовна інтуїція. Дякую. Тут в чаті було питання, в мене таке також. Справа в тому, що я вчу не тільки англійська, у мене і інші мови є. І я, наприклад, хочу сказати, що я, якщо я хочу запам'ятати яке слово, то я його перевожу там на іншу мову, і мені тоді здається краще, тому що тоді я заставляю працювати свій мозок краще. І наоборот, мені приходить я запам'ятовую краще, якщо я перевожу це не українською або російською. А, наприклад, я дуже гарно розмовляю турецькою, то я можу там турецькою розмовляти, а як це буде по-турецьки, а як я сказала турецькою, а як це буде по-англійською. То Так. мені це допомагає, але все одно, то ці basic, все одно, коли я спілкуюся, мені кажуть, дуже гарний speaking, дуже гарний reading, listen, writing, але not basic. Тобто, як мені підтягнути мою оцю основу? А, дивіться, Розумієте? знову. Граматику. Не Окей, то, що, знову. не то, що я не знаю граматику, я її знаю, але оскільки я спілкуюся з native speaker, вони проглатують, і вони оцього немає цієї основи, тому що саме навчання, розумієте, немає оцих основ. Давайте я спробую відповісти. А, знову ж таки, якщо я буду казати те, що вас не задовільняє, знову ж таки, поверніть мені на це запитання. Добре? Так, А, так. до речі, хто в чаті, дуже дякую, але я буду перш за все відповідати на запитання тих, хто виходить на відео. А, тобто, навіть якщо ви написали в чаті, будь ласка, ви можете знову підключатися і, ну, по відео, вмикайте відео, ставайте в чергу, піднімайте руку і так далі. Що ми зараз з вами зробимо? Я зараз прикрию показ екрану, поки він не потрібний. Я думаю, вам було поки що достатньо. Якщо треба, я скину ще в Telegram-чат цей скрін. Так, так, так. В Телеграмі оцей скрін я скинув, просто щоб він нам не заважав, щоб ми більше одне одного бачили. У мене ваше відео буде більше на екрані. Дивіться. Ви подивилися якесь відео, ви поговорили з якимось носієм мови. Він використав якусь таку структуру. Ви її розчули, вони завжди зажовують. Бажано, щоб ви її в голові собі повторили декілька разів. Бажано, щоб ви якнайглибше пережили і так далі. Бажано, щоб пройшов час і якнайшвидше ви використали те, що ви почули. Одразу, якнайшвидше. А тільки що я Михайлу розказував, щось вловив десь, виписав. Взяв, декілька разів використав. Активно, активно. Список активації, що з ним робити, я сказав. По одній фразі. Можна це робити вручну. Можна, але вони будуть потрапляти в ваш вокабуляр, в ваш активний, по одній. Бо ви пережили в якійсь ситуації, ну, що хтось вирішив проблему таким висловом, і він був от саме в перфекті. Або він був отакого рівня. І тоді, коли ви це пережили, у вас збільшуються шанси, що яскравіше, що частіше, що більш релевантно воно для вас є, то частіше воно залишається. Маємо три фактори, які визначають, чи затримається у вас це, чи воно стане активним. Частота повторення. Релевантність, тобто важливість, авторитет. І третє, емоційна складова. Наскільки ви його глибоко переживаєте, наскільки воно резонує, наскільки ви впізнаєте себе в тому герої. Три компоненти основні, які складають. Так само будь-яка ситуація, вона складається з трьох компонентів. Що сказали? Що це значить? Який в цьому сенс? Яке, ну, яке значення це несе? І емоції. Ті самі. Дуже дякую. Окей. Маленьке запитання, не буду більше брати. Які ресурси використати для того, ну от ваші побажання,
для того, щоб басік основі, оцю всю граматику, от, який саме кращий Азар. підручник був? Азар, ідіть в Телеграм, я там ділився. Якщо не знайдете, я ще раз дам. Азар – найкраща штука для Будь ласка. граматики. Але пам'ятайте, свідоме розуміння правил не вирішує ситуацію. Свідоме те, що ви пам'ятаєте якесь правило, само по собі не є рішенням аж нічого. Навпаки, дуже часто чую, як люди, зараз бачу дві руки, скоро буду з вами, чекайте. Дуже часто спостерігаю, як людина приїжджає в країну, ніби все нормально, ніби все говорить, ніби в неї все окей, починає потроху та-та-та-та-та, щось орієнтується, такі все, треба серйозно, йде на курси, закликає. Курси вбивають частіше, ніж допомагають. Вони вбивають вашу Ні, самооцінку і так далі. я вибачаю, що я вас переб'ю. У Ні, мене я просто, лісенінг це з просто пітом спостереження супер, додаткове. Це спостереження але додаткове. граматика каже, нема граматики, тобто немає оцих основ і основ. Я ще раз вибачаюся в Окей. чаті, в якому чаті, як називається ця книжка? Прямо в нашому чаті тут в Зумі є посилання Дякую. на Телеграм. Дякую. На телеграм-канал, в Дуже вам телеграм-каналі дякую. запитайте і так далі. Давайте я ще раз спробую Більше не буду відповісти. забирати ваш час. Все, Дуже окей, дякую, дуже дякую. це ви поставили мені дуже важливе запитання, я на нього хочу відповісти. Дивіться, вам кажуть, тобі не вистачає грамати. А я одразу, те саме, що Михайло. А для чого? А є ситуація? А є справді, ну, і так само ті самі схеми активації, які я вже згадував. Передивитися те, що зараз відбувається, буду публікуватися, і ви зможете це передивитися, і ви зможете це побачити. Добренько? Дякую. Бо я спеціально дуже Навзаєм детально дякую. показував Дякую. все. Окей. Ви ще пару разів передивитеся те, що я говорив. Я сподіваюся, ви зрозумієте, що таке активувати граматику. Добренько. Маємо Олену. Олена наступна. Дякую вам, Надії. Добрий день. Чекає Олена. Так, ви Олена. Олена Опришко. А, добре. Ради вас бачити. Дякую, що Добре, так, в доєднуєтесь. мене добрий день. Два питання. На рахунок розмовної мови і на рахунок от написання райтинг. Так. Скажімо так, так? Я проживаю в Англії, працюю в англійській компанії, в мене, ну, все нормально, але коли я от щось намагаюсь розказати, наприклад, от я здаю екзамени, так? І якась, ну, такий важкий топік, скажімо так, так? І я починаю щось розказувати. І викладач каже: ну, от я не розумію, от ти використовуєш не ті слова, і в мене якось в голові, ну, вроді я як розумію, і кажу, для мене це зрозуміло, а для них це не дуже зрозуміло. Тому як от це зробити, щоб це автоматично, от, щоб мені було зрозуміло і їм зрозуміло? Це от перше питання. Давайте на нього відповім одразу. Дивіться, є два способи висловлюватися. Ну, фундаментально. Перший, ви подумали рідною і намагаєтесь саме ці слова, які ви подумали рідною, слова, і намагаєтеся передати ці слова. Ну, я не думаю рідно, я взагалі не думаю. Ну, не перевожу, ну, як Добре, українською, взагалі не я розпонимаю. зараз дійду. Чекайте, зараз дійду. Це один спосіб. Інший спосіб. Ви думаєте, окей, ось моя думка, і як я можу її передати? І отут правильно було би подумати, а що кажуть носії в цьому випадку? Тобто, якщо б я була оцим моїм вчителем, да, що би я сказала? А для того, щоби відповісти на це запитання, треба дуже багато спостерігати і глибоко переживати те, як той носій мови користується власною мовою. Тоді ви зможете мавпувати його, наслідувати його приклад. І це, по суті, ну, якщо узагальнено, є рішенням. Звісно, що цей викладач вам недоступний 24 на 7, ви не можете його попросити. Ану, повтори ще раз, ану, ще раз, ану, ще раз, ти що, не втомився? Ану, давай ще раз. Ну, розумієте. Ні, ну, в мене є записи і все є, так. То, що ви кажете, мапувати, це дійсно працює. Ну, я можу от, І так, коли ви мавпуєте, прочитати і чого не вистачає? пересказати. Коли ви мавпуєте, чого? Знову чогось не вистачає? Ні, коли мавпую, вистачає. В мене чому не виникає це от, Тоді дивіться. автоматично Я от, з вам мого просто мозку? правильно, тому що у вас є вже сформована звичка думати, типу, як мені сказати ці слова,
І відбувається апроксимація ближче до української. А вони так не кажуть. До речі, хто там в чаті? Я просто в Телеграмі скину просто файли. Просто зараз не відволікайтеся і все. Я все, що треба, у мене мільйон матеріалів, я всім поділюся. Тільки скажіть, або самі кидайте в Телеграм просто. Не треба на пошту розсилати всякі ділитися поштою і так далі. Все скинемо просто як файлообмінник, цей Телеграм використаємо і все. Так, я бачу для себе. Єдине, що це Дивіться. У нас є ну, один аспект вибачте. не розкритий. Вибачте, я вас перебуваю, але я поспішаю, бо у нас багато людей, я намагаюся всім максимально відповісти. Один аспект у нас не розкритий. Коли ви говорите, ви хочете це зробити якнайшвидше, але потрібна реформа стилю мислення. І вона відбудеться завдяки тому, що ви будете говорити трошки повільніше, і коли у вас буде бажання щось висловити, ви більше часу собі дасте, аби згадати, як же ж воно в його вустах би звучало, то, а? І треба на початку давати собі більше часу, тоді ви почнете цьому процесу, механізму більше довіряти. І тоді якість зміниться. З двох боків треба. З одного боку, багато слухати, глибоко переживати і слухати, дивитися, спостерігати те, що важливе, три компоненти я вже казав. З іншого боку, коли говорите, давати собі час відчути, що мені звучить, що би йому було приємно почути. Добре. Так. Бо більшості людей здається, що, типу, є правила, є слова, можна казати слова по правилах, приїхали. Нема нічого дальшого від істини. Бо в мові, наприклад, в рідній, да, ми знаємо свідомо стільки-то, порівняно з тим, що ми відчуваємо, і якщо ми ж не знаємо всі правила української, але якось нею послуговуємося. Ми можемо не знати якесь правило, можемо навіть не знати, як виправити, але якось воно не звучить. Оця штучка, вона щось не звучить. Добре. Наприклад, ви кажете, здати екзамен. Ні, скласти іспит. В мене мій досвід мені підказує, що ти. Або чим більше, тим краще. Мені не звучить. А що звучить? А треба його наслухатися, треба, щоб воно якось от звучало в голові, щоб були враження від цього. Окей? Окей, добре. Що думаєте? А Моя з відповідь задовільна про це? написанням? Так, зрозуміло, так, дякую велике. От з написанням те саме. От коли я копіюю, все окей. А коли от з голови десь щось взяти, це вже, Дивіться, це важко. не наслідуйте, мавпуйте їх нещадно. Прямо полюйте за висловами, які притаманні їм. Ні, ну це так. Ви не вигадаєте нову англійську мову, ви не є, але пізніше, коли ви дійдете до певного рівня, ви настільки добре відчуєте, як вони послуговуються своєю мовою, що зможете винаходити нові підходи, і вони будуть вписуватися в їх очікування. Вони будуть настільки наповнені тим, що вони очікують, що зверху ви зможете додати щось нове від себе, але воно буде так само автентично, але ваше унікальне, але це пізніше. Як починають люди писати книжки? Вони спочатку багато читають, набираються, а потім так само і ви наберіться тієї мови. Потім вам буде здаватися, що от якщо тут таку гру слів використати, або такі паралелі провести, або в такий спосіб скористатися мовою, це буде звучати оригінально, але автентично. Тобто ви хочете бути оригінальною за рахунок автентичності. Ну, тобто, в ущерб, як би його сказати, да? Ну, тобто, а я кажу, ні, саме за рахунок того зверху постав це надбудова над автентичністю. Сподіваюся, відповів. Чи не так? Так, Так. добре, Добре. дякую. Окей. Опускаємо руку. Дякую. Олена Нагорна наступна. З вашим запитанням буду відповісти. Поїхали. Доброго дня. Чи Доброго дня. вечора вже. У мене питання таке. Якщо, наприклад, вже рівень доволі нормальний, наприклад, там B2, десь так, да, говоріння, це все дуже добре.
І я відчуваю, що в мене таке плато до того рівня С1, це воно не вистачає якихось от таких крутих зворотів, які вони використовують. Або, ну, тобто, і граматично все правильно, але я його знаю, коли вони говорять, розумію, але не використовую може сама десь. І в мене питання: як прорвати ось це плато, як досягти цього більшого рівня, ну, вищого рівня? Окей, Щоб бо давайте. ще такі моменти, коли ти ніби вчиш, вчиш, а потім вже ну не хочеться вже цього. Потім ти розумієш, якщо ти не повторюєш, то ти випадаєш з цього, і ти весь час намагаєшся бути в цьому. Окей. Тобто, ну як оце ці Це бар'єри окей. подолати? Окей. Бачу, в чому проблема. Зараз ви здивуєтеся. Ви зараз докладаєте зусилля і готові страждати заради досягнення якоїсь там цілі, і хочете, аби от мої зусилля зараз дали мені результат ось там. І тоді, значить, щось буде воно краще, і взагалі мені треба стати кращою, бо я, типу, не дуже. Розвертаємо цю ситуацію. Я класна, я офігенна. Я вже стільки всього можу, мені так подобається дуже, да? І тоді, ой, який в нього класний вислів. А ну, я хочу чи не хочу такий? І додаєте по одному дуже вибірково, як ото панно така пірожна собі вибирає. Типу, ні, це не дуже. Значить, ви маєте бути як хазяйка в домі, яка, типу, сама собі каже: оце клас, да, треба використати. А ну, я собі уявлю. І, коротше, ви маєте насолоджуватися процесом засвоєння, замість того, щоб дивитися на гору і що там ще один рівень неподоланий, дивіться під ноги. Дивіться, що тут метелики літають, струмки ллються, що тут травичка росте, що тут каміння валяється. Ой, яке каміння красиве. Коротше, ви крок за насолоджуєтеся ще, знаєте чим? Як мені прикольно кидати собі виклик. Як мені прикольно, я оцю штуку верну, ану я оцю штуку зроблю. Дивіться, у вас зараз мотивація така: ви себе питаєте, чи не занадто мені складно, чи не занадто я низько стою на цій от, на сходинках і так далі. Чи не занадто мені складно, це запитання людей, які є жертвою ситуації. Типу, це на мене впливає, це зі мною відбувається. Міняємо запитання. Чи не занадто мені нудно? Ану, я чимось розважуся. Ану, якусь розраду. Ану, я зараз тобі собі кину виклик. Розумієте? Собі на одне місце пригоду знайти. Абсолютно інший підхід. Тоді ви, агент змін. Sense of agency, це англійською називається. Ану, я закочую рукава. Ану, так. Розумієте? Типу, я щось міняю. І захопіться процесом, і взагалі не дивіться на результат. Я пам'ятаю, як ми починали, вийшли з автобусу на Кавказі ще 89 чи 91 рік якийсь. І такі, типу, нам туди, а там такі гора, трохи. Коротше, і виглядає це як де це взагалі? Ми маємо на вечір бути аж отам за горою. Обідаємо, сидимо, отак от піднялися, і отак от просто горизонтально пройшли. Ще обід не настав. Ми такі вже там зверху на то дивимося. Дивіться під ноги. А при цьому насолоджуйтеся тим, яка ви класна, що ви можете це запам'ятати, це вжити гнучко, це використати. Розумієте? Я хочу ваше повністю мислення розвернути. Дивіться. Глибше за це, ще глибше, лежить ще один принцип. Вчиняйте так чи інакше, не для того, щоб бути хорошою, а тому, що ви вже хороша. От я вже хороша. Щоб мені побавиться. Добренько? Окей. Добре, дякую вам дуже за відповідь. Будь ласка, Дякую. сподіваюсь, повноцінно відповів і розкрив вам ідею. Окей. До речі, мені ця вже інформація буквально ось сьогодні прийшла про те, що не бути хорошою для когось, а кайфувати. І ви прямо мені підтвердження таке сказали. Дуже дякую, Все, дуже зборі влучно. зійшлися, місяць посміхнувся. А, Так. чи маємо ми ще когось, хто є на відео у нас з запитанням?
Так, я дивлюся у запитаннічка. Ой, якщо ви є в Україні, Олена Желізняк питає, подобається мій стиль мислення, де можна почитати? Є моя книжка. Я можу попросити моїх колег вам відправити. Ви заплатите тільки за пересилку Новою поштою або Укрпоштою. Напишіть мені в Телеграмі в особисті. І ми сформуємо список людей, які хочуть отримати цю книжку мою. Я можу вам показати, збігати. В мене валяється пару примірників з собою. По Україні ми можемо її розіслати. По Європі, я думаю, теж, але ви, занадто багато заплатите за пересилку. Я зараз пишу англійською мовою нову книжку. Вона буде ще більш глибокою, більш живою, такою, ще більш практичною, з багатьма порадами і так далі. Те, що ви бачили на екрані скріншот, це по суті його, її короткий зміст, що вона там буде містити, і так далі. Так, запитання. Чи хоче хтось ще вийти? Будь ласка, Енді Вайт, Ольга Кругляк. Чи не хочете ви, Анна Калашнікова? Чи не хочете ви, будь ласка, увійти нам на відео, увімкнути відео і поставити ваше запитання так, щоб воно більш з контекстом було? Я можу бути первою? Так, будь А ласка. я там в чаті писала так, але так як у нас іде бесіда, у мене декілька запитань. Перше, це про адекватне оцінювання своїх знань, тому що я подумала це так легко, тому що я тестую учнів і все якби більш-менш зрозуміло. Але так виявилося, що, наприклад, я завжди думала, що я добре читаю і розумію, але погано балакаю. А коли я складала тести, мені сказали навпаки, що у мене дуже високий рівень саме тось, розмовний, але тести читання, тобто IELTS я провалила. Тобто, і це В IELTS є своя специфіка складання тесту. Треба так, не я тільки знаю. вміти читати і знати мову, треба ще й вміти складати цей іспит. В чому він Я разний? тренувалась, так. Це Я абсолютно разний тренувалась. тест. Да. Давайте повернімося до Але першого запитання. Як оцінити свій рівень реалістично? Дивіться. Я бачу систему рівнів як систему пріоритетів. Зараз поясню. Наприклад, говоріння. В говорінні зараз я вам покажу два виміри. Вони перетинаються дуже цікаво. Значить, коли ви говорите, якщо ви спробуєте говорити дуже швидко, ви, мабуть, втратите якість і ще втратите наповнення. Наскільки детально це буде. Правильність. І детальність, вона трошечки може бути, страждати через швидкість. Якщо ви спробуєте казати все ідеально, ви можете взагалі заклякнути або говорити повільніше. Якщо ви намагатиметеся передати багато деталей, то буде страждати швидкість і буде страждати правильність. Можливо, а можливо ні. Ну, залежно від рівня, да? А окрім трьох цих параметрів, є ще четвертий. Четвертий параметр – це структура, наскільки воно зв'язано, наскільки ви його класно структуруєте. Так ось, це один вимір. Давайте я вам покажу інший вимір. Коли ви говорите на початковому рівні, вам треба, це найважливіше, говорити хоча б якось. Бо неважливо як, хоч якось, хоч кажу, хоч щось. Вже краще, ніж нічого. Наступний. Дуже класно говорити просто. Це ваш наступний пріоритет. Кажіть, будь ласка, я вас дуже прошу. Не намагайтесь говорити красиво, гнучко, там точно, повно. Забудьте. Говоріть просто. Потім говоріть гнучко. Максимально творчо, обходьте так і так, миттям, катанням, коротше, там хвостиком. Тобто, не знаю, так обійдуся, коротше, отак. Потім тільки у вас з'являється пріоритет говорити повно, передавати детально, розкривати суть, м'ясо видавати. Тільки потім точно, тільки потім красиво і тільки потім стильно. Все. Так от,
хоча б якось це А1, просто це А2, гнучко це Б1, повно це Б1+, бо мені в сефер одного рівня завжди не вистачає. Для мене сефер це кончена історія, бо ну, не вист... ну, це типу інтермідіат. Потім вже точно це вже B2. І потім вже прийшла жара вище. Так от, якщо ви під час говоріння вам вдається передати хоча б якось, рівень є. Якщо ви вдається передати повну думку, хай і не точно, хай і не отак, знаєте, там, ну, з деталями, да? Але повну передати, у вас точно є. B1 не з плюсиком, з плюсиком о той, який з плюсиком, правильно? Тобто intermediate, якщо інакше кажучи. Тоді клас. Ну, тобто, яким реалістично може бути ваш пріоритет зараз під час спілкування на конкретно цю тему, бо в іншій темі рівень може бути іншим. Я відповів на обидва запитання. І ще одне запитання. Будь ласка. Тобто, в мене нема, наприклад, я працюю в школі, звичайна школа, тобто рівень не дуже, як завжди. Рівень англійської просідає. Тобто, у мене, наприклад, є там підручники, там класика англійської, там я почитую, але і там Якщо буде дивлюсь холодно зимою, ви блоги. знаєте тепер, що робити. Так. Так, але все одно там, в мене просто немає часу на ці книжки, тому рівень просідає. А, окей. А і у Дивіться, мене розказую. Давайте відповідаємо одразу. Одразу відповідаємо. Значить. було питання про чати. Є якісь там чати або там не знаю, конференції, чати, якісь зустрічі тих, хто розмовляє англійською і не знаю, там Дивіться, розвиває. я не спеціаліст цих речей. Я думаю, що у нас, от в VitaLingvist в Телеграмі, люди вам підкажуть. Наприклад, один з моїх учнів, він підказує часто людям: ідіть сюди, коротше, подивіться в Телеграмі, пошукайте, вам люди підкажуть. І я пошукаю для вас, якщо треба, але це пізніше. Дивіться, найголовніше відбувається не між вами і вчителем, не між вами і в книжкою. Найголовніше відбувається між вашим лівим ухом і правим ухом. Оці вуха, а от між ними там мозок є. Так от, в ньому відбувається така штука, називається уява і переживання. Так от, спробуйте максимально глибоко пережити якийсь просто сцену із серіалу. От улюблений фільм, якась сцена така в ньому така ж за душу чіпляє. Да? От. Її передивіться багато разів, так щоб ви знали кожну наступну фразу. Просто знали, як вона прозвучить, аж от лилось. Потім просто повторюйте в голові в уяві. Або, наприклад, ще інший варіант. Спробуйте подивитися, наприклад, послухати якийсь альбом. От мене вразило просто до. Мурашки по кожі біжуть по шкірі, коротше. Тейлор Свіфт. Вона там співає в пісні, типу, про дуже такого грубого мужлана, яка дівчина вирішила перевиховати. І от вона каже: значить, по венах потужним потоком тече допамін, коли ми несемося по шестирядному шосе в Техасі. І він загрубілою від рукоятки пістолета, загрубілим цим пальцем, малює сердечко в мене на обличчі. Це пробирає просто, да? Ми беремо цілий альбом, за вечір його аналізуємо повністю, щоб не треба було дивитися в lyrics, в текст пісень. Все, можу слухати його по колу, я все знаю, що вона співає, що вона значить, що вона співає, що вона значить. Розібрали один раз. Можна решту життя із задоволенням слухати, переживати, переживати. Що ви думаєте буде з тими висловами? Вони стануть вашими, активними. Це як анекдот, жарт. Ви його десь почули на вечірці, вийшли подивитися на зорі, не дай Боже, попалити. Значить, подзвонили подрузі. Кидайте одразу, якщо що. Значить. Подзвонили подрузі, і їй кажете: ой, слухай, мені тут розказали такий жарт.
бла-бла-бла-бла розказали. Наступний день парі колег розказали в школі все. Це жарт з вами на решту життя. Ви його пережили декілька разів, його відтворили декілька разів, все він ваш. Така історія. Так, дякую. Повноцінна відповідь? Так, дякую. Окей, добренько. Так. Так, хто у нас ще? Хто ще хоче на відео вийти? З вашими Що я запитаннями. не знаю, як руку підняти. Я б хотіла О, вийти на та ви відео, але підняли не руку? знаю. Ви підняли руку? Клас. Я щось ковиряюся, не можу знайти, де вона А у вас піднімається, була вона признатися. піднята вже ніби давно навіть. А, Добре. да? Бо я не бачу. Добре, все правильно, все чітко. То я хочу додати до дівчини, да, таке ж саме питання. У мене взагалі ніякої мови не було. Англійською практично я не розмовляла. Зараз ще вчую румунську. Тобто, у мене не було, дуже-дуже там маленька практика після інституту, там десь при роботі і щось таке. В Румунії розмовляю двома мовами дуже активно, і англійською, і румунською. І я працюю теж дуже активно. Працюю я в салоні і роблю дуже там, такі важкі процедури, або масаж такий якийсь складний, або складна косметологія, який я звикла робити. Так. І я втрачаю слова, які я нібито знаю, і хочу потім після процедури чи в процесі роботи людині сказати, нібито я їх знаю, нібито я їх мільйон раз вже пережила. І вони в мене просто випадають Окей. просто У випадають мене з голови. перше Що румунське, запитання. що англійське? Моє перше запитання. Ви висипаєтесь? Ну, от, да, Так. можливо, є така, да, Я ж є. відчуваю одразу. Потім, коли ви фізично працюєте, ви кажете фізично Да, важкі да. фігури, я сподіваюся, ви ще й не їсте на ніч. Дуже сподіваюсь. Да. Не Бо їм. не їсте, це дуже добре. Ні. Окей. Бо його можна цей зрозуміти і так, і так. Значить, вам треба висипатися, щоб у вас воно, був ресурс більше в голові, бо ви зараз от максимально весь ресурс пішов в фізичну працю. Потім пробуйте написати собі вислови, які ви хочете використати перед початком кожної процедури, або десь їх наклеїти, десь у вас є на робочому місці місце, де ви можете так підзирнути і собі його згадати. У вас нема проміжкового варіанту. Ви знаєте фразу, і ви готові її сказати, а між ними нема проміжного варіанту. Проміжний варіант – це підзирнути. Скажімо, перший етап. Я починаю слухати якийсь альбом, як тільки що розказував, да? І я дивлюся в текст і слідкую. Да? Це перший етап. Останній етап – це я просто слухаю, я просто знаю. А посередині між ними я відсовую від себе текст, слухаю себе, контролюю, що співає, що це значить, що співає, що це значить. Якщо не пам'ятаю, підзираю. Так і вам. Треба поставити собі якесь нагадування, щоб ви те, що ви хочете сказати наприкінці, щоб воно було не остаточно якоюсь думкою, типу, ой, забула. А щоб сформувати намір це зробити, його цей намір отак от, таким от способом десь наклеїти, отак, наклеїти, да? Десь на робочому місці. І потім, коли людина вже буде, можна навіть просто перші слова або якісь ключові, які ви забуваєте, можна не видавати себе клієнт, можна його заховати, отак написати на звороті, або можна написати на одному, іншим заклеїти. Варіантів багато. І вам треба, щоб під час ближче до того, як ви закінчуєте, щоб ви побачили, що воно є, що його треба сказати, що я хочу це відпрактикувати. Щоб ви мали нагоду підзирнути або просто згадати собі, нагадати. Знаєте як? Ви його знаєте. Ану згадайте зараз. Ану скажіть зараз, як, що одна з цих фраз, як вона звучить. І ви така, оця напруга.
Типу, як же ж його оце? Вона класна. Це як на тренуванні втомитися. Да, ну у мене і мозок теж зайнятий, бо я маю думати, що я роблю. Бо я роблю, ну, складні процедури. Я вам вірю. Але я Я... впевнений, що це не операція на серці, і у вас є хоча б трошечки Так, можливо, операція на серці. в якийсь Але ж є момент. люди, які операцію на серці роблять теж нормально і теж вирішують питання більш складні. Мені робили операцію, я спеціально на годиннику записав, що вони там говорили під час операції. Так. Все на світі. На автоматі роблять, нікого не хвилює. Ля-ля-ля-ля-ля. Зрозуміло. І така ще проблема, що я вивчаю обидві мови, ну, на англійську більше упору, ну, тому що вона там. Так. А я починаю путати слова і вставляти з різних мов. Дивіться, у нас ще хтось теж питав про це. Відповідаю, як Да. освоювати дві мови одночасно? Значить, перше, що ви робите. Один тиждень, беремо умовно, що це буде тиждень, це може бути будь-який період. Беремо один тиждень. Один тиждень ви максимально докладете зусиль до однієї мови 90 на 10. Одна мова на фоні, просто повторюємо те, що знали, те, що вже знайоме, нове не беремо. Беремо тільки по одній, по, скажімо, англійська 90, румунська 10. І отак тиждень. Максимально зусилля на англійську. Потім тиждень англійську нове не берете, тільки повторюєте старе. І просто відпочиваєте навіть від обох. Третій тиждень берете румунську 90, англійська 10. Англійську тільки повторюєте те, що було раніше, румунську берете нове. Ану я нове щось використаю там за так далі. І отак от хвилями вони йдуть. Виникає питання. А як же ж мені його оце переключатись? Мій мозок, я типу хочу щось сказати, а мій мозок мені підказує не тією, або підказує українською, або, не дай Боже, російською, або ще англійською замість румунською. Коротше, лізе усіляк. Дуже висока, важлива хитрість. Слухайте уважно. Ваш мозок вам щось підказує. Він вам хоче допомогти. Ви з ним маєте говорити дуже. З великою повагою, шановне моє несвідоме, дякую, що підказало. Це дуже круто. Тепер давай те саме, тільки іншою мовою. Тобто накладаємо новий фільтр, нове обмеження, новий цей. Отак. Цікаво. Значить, дивіться, креатив так завжди працює. Якщо я вам скажу, вигадайте мені будь-що. Це дуже складно. А коли я поставлю багато різних обмежень, тоді треба вирішити якусь проблему в умовах обмежень якихось. І тоді вмикається креатив. Так от, не бійтеся давати собі час. Типу, так, стоп. Як це сказати? І даєте собі час. І от на це перемикання на початку буде йти багато часу. І буде незручно. Да, Але. є, я Але торможу, треба да. чекати, і треба тупо от зосередитися на думці і просто без внутрішнього діалогу чекати, допоки воно підкаже. Так. Дуже дякую. Будь ласка. Дуже дякую. Так, маємо Наталя, має підняту руку. Доброго дня. Я мам таке запитання. Можете, будь ласка, Як ви мене? розказували про те, як почати розмовляти про ці рівні А1, А2, Б1. Але як подолати те, що якщо ти розмовляєш з людиною, яка має Наталя, досить такі. вибачте, будь ласка, переб'ю вас. Можете, будь ласка, відео увімкнути для мене? А я наче вимкнула. Бачите моє відео? Не, чорний квадратик. Окей. Не увімкнене. А, от Я тепер все. бачу. О, тепер я вас бачу. Фантастика. Да, дякую. Дякую. А, ми, да, так я продовжу.
Якщо ви говорите з людьми, які мають такий рівень же, як і ви, то ви почуваєтесь вільно, нічого не боїтесь зробити якусь помилку, бо теж зрозумієте, що люди такі самі. А якщо ви зустрічаєте людину, яка вже має досить солідний такий рівень англійської мови, і вам треба скомунікувати з цією людиною, а особливо, якщо це ваш супервайзер, чи хтось такий людина, яка має посаду на щабель вище, і ви повинні з ним комунікувати, вести якісь розмови, як подолати оці... Ти наче б знаєш, але коли ти відчуваєш себе досить не... Як казати, не в своїй тарілці, то ти Не наче вправно, і ніякого. засікаєш, ти вже наче як удав з кроликом, почуваєш себе таке. Як оце подолати таке? Окей. Ви зараз говорите більше про проблему зовнішньої оцінки. Вам може здаватися, що інші вас засуджують або якось оцінюють, і це погано. Так може здаватися. Так може справді бути. Ваша задача поставити себе в умови експерименту. Візьміть, спеціально говоріть з такою людиною, яка трошечки вища в рівні або в щаблі там, ну, суспільному і так далі, десь. Значить, ваша задача вийти за оце коло комфорту на міліметр на секундочку. Типу, трошечки спеціально створити про себе враження не таке, як вам от було би приємно. Ви спеціально робите так, щоб про вас склалося враження не зовсім приємне. Розумієте, що я прошу вас зробити? Тобто те, чого ви боїтеся, спеціально зробити. Але трошечки. Для того, щоби поспостерігати за собою і зробити висновки. Чого я боюся, і чи справді його варто боятись? Ваша задача не спростувати причини цього страху, а з'ясувати, чи вони справді реальні, серйозні і мають підґрунтя. Можливо, мають, можливо, ні. Ваша задача спостерігати ту частину себе, яка цього боїться. Ваша задача прийняти цю частину себе. Давайте так. У вас у всіх є якісь емоції, які вам можуть не подобатися. Ви можете там чогось боятися. Ви можете мати просто тривогу про щось таку невизначену. Незрозуміло, чого я боюся. Це така тривога, да? Узагальнений стан такий. А ви можете бути роздратовані. Вам може наступати паніка. Я намагаюся говорити і закрякаю, і не можу. Ну, може бути будь-що. Давайте візьмемо для прикладу паніку. Що вам треба зробити? Цей прийом називається ПЕАТ. ПЕАТ. Російською треба писати. В Ютубі знайдете, Олег Матвієв про це розказує. Я вам зараз покажу, демонстрацію зроблю. Дивіться. Ніякої вуду магії, ви просто берете два пальчики, поставите сюди на грудіно. Сказати треба наступні слова. Вони важлива психологічна рамка, ніякої вуду магії. Я люблю себе і приймаю себе цілком і повністю, свою особистість, своє тіло разом з паніка. Далі вам треба поставити пальчики сюди. Цю паніку максимально пережити, максимально інтенсивно пережити цю паніку. Настільки, наскільки витримуєте, або наскільки виходить максимально розкачегарити цю паніку в голові, в уяві своїй. Коли ви досягли максимума, вдих, на видоху відпускаєте. Наступна точка так само. Розкачегарили, на видоху відпускаємо. До максимума, на видоху відпускаємо. Шість точок загалом, плюс оця перша. Я думаю, що на шостій, десь тут чи тут, ви будете розуміти, що таке паніка, але вам не вдасться її відчути. Але ваша задача, пам'ятайте, я люблю себе і приймаю себе цілком і повністю. Тобто я оту частину себе, яка боїться, яка тривожиться, яка панікує, яка щось, я ту частину себе не відштовхую,
Я не хочу подолати цей страх, я хочу його прийняти. Я приймаю себе разом з цією штукою, найважливіший аспект. Бо дуже багато людей роблять цю помилку, вони бояться, що вони чогось бояться, тому вони біжуть від того, що вони від чогось біжуть. А потім в них параноя про параною. Боженько, де подівалася моя параноя? Так от, я думаю, що я досить чітко розказав. Маємо ще Вибачте, а час на назвіть, будь ласка, ще раз назву цього прийому. ПЕАТ, ПЕАТ, російською мовою пошукайте, Олег Матвієв її Дякую. показує досить добре. Я можу спеціально запостити подібну штуку у нас в Телеграмі. Чекайте, зараз я це зроблю. От 30 секунд, я швиденько поясню. Телеграмчик. Я зараз зроблю, можете не шукати. Дякую, то я погуглила, щось не знайшла з першого разу. Це просто, знаєте, дуже багато методів психотерапії зведені в найпростіший прийом. Він фантастичний, як на мене. Зараз в мене телефон його конвертує чогось для телеграму. Хоче, коротше. Це просто для учня записував, типу, щоб. А, для учениці. Вона за один день. Вже в неї реакція знизилася, реакція на от, ну, емоційна така паніка і взагалі знизилася разів, ну, я би сказав, 5-7. А коли це треба цей прийом вживати? Коли ти відчуваєш паніку, і це Коли у як вас є тренування? Ти прийшов додому і рішив там Ні, потренуватися? це коли у вас є бажані або небажані емоції. Ви можете застосувати цю техніку для бажаних і для небажаних емоцій. Наприклад, я хочу відчувати себе впевненим під час публічних виступів. Тоді я кажу: я люблю себе і приймаю себе цілком і повністю, свою особистість, своє тіло разом із впевнено виступаю. І я максимально розкачую, на видоху відпускаю. Як позитивні, так і негативні почуття можна повністю відпрацьовувати рівно однаково. Рівно однаково. Відправив нам в чат Дякую. студент демонстрацію. А ще мені таке коротке запитання. От ви казали, що один з етапів – це говорити гнучко. Гнучко, я так розумію, ну, припустимо, я забула яке слово англійською, але я можу його пояснити іними словами, чи як? Гнучко. Ну так, ви можете передати думку будь-якими словами. Вам треба максимально подумати, як взагалі може по-інакшому підійти до цього і так Тобто, далі. не, ну, іншими словами, не згадувати то слово, що ти там забув, а починати якось іншими, ну, по-іншому це висловлювати. Ну дивіться, ви зараз мене питаєте, типу, Віталік, натренуй мене. Я так. Але це грошей коштує. Ну, Окей. тобто, ну, звертайтесь. Але, типу, це ж, ну, я зараз не розкажу. Дивіться, я не можу зараз в теорії покрити всі можливі сценарії і так далі. Дуже по-різному. Дивіться, говоріння – це процес творіння. Без найменшого сумніву і применшення, без нічого. Це просто от визначення говоріння. Є обмежена кількість слів, вони не безкінечні. Часто вживаних слів взагалі мало. Ми ними передаємо мільйон різних думок, мільярд, безкінечну кількість. Це завжди творіння. Розуміння – те, що ви коли розумієте когось іншого, ви теж розпізнаєте, що він, ви себе ставите на його місце. Кого що хвилює по послугам і так далі, звертайтеся до мене в особисті в Телеграмі. От, я вам зараз напишу, я в Телеграмі, зуб від. Або можете написати мені от, ну, в групі Віталінгвіст, я там пишу часто, можете мене там знайти. Все в приватні. Так ось. Ви казали, що таких слів не дуже багато, і ми можемо Да. висловлювати. І по суті, коли ми розпізнаємо, ми розуміємо інших, ми їх слухаємо і ставимо себе на їх місце, включається емпатія, і ми, ніби поставивши себе на їх місце, намагаємося відчути,
Що би це могло значити в цій ситуації, якщо б я був цією людиною, то що б могли значити ці слова? От така ідея. Саме так все воно відбувається. Зараз я вам щось пояснюю. Ви мене розумієте, ви ж не слова розумієте, ви розумієте думку, яка стоїть за словами. А ви її не розумієте, ви здогадуєтеся про те, в чому ця думка полягає. Просто зараз, цей момент, те, що я зараз роблю, те, що ваш мозок зараз робить, це творчий пошук, типу, що б це могло значити? Тільки так, без виключень. Дякую. Так. Анно, так, сьогодні останнє заняття в рамках даного курсу. А чи можна питання? Можна запитання, так. Питання – це проблема, яку треба вирішувати. Запитання – це те, на що відповідають. Кажіть, будь ласка. І запитання, так. Добрий вечір. Добре. Я зараз проживаю в Польщі, але вже довгий час, але я ніяк не почну вчити мови. Тобто мені тут для роботи не треба було. Мені англійська, українська, російська – це ті, що в обіході. Я весь час відкладала, бо ну тим паче мені для роботи треба було технології ще Так. вчити, і я весь час щось чую, і ніби в мене немає того, то не було емоційного ресурсу, часу чи ще щось. Але ж пора. І от питання, може, як це правильно почати і з чого, якщо робиш це самостійно, і якось безболісно це впровадити, бо зараз я ще шукаю іншу роботу, підготовки до співбесід і так далі. І ну, Дивіться. я ще, знаєте, така, ну, як перфекціоніст, і така треба, щоб там це Ага. правильно віртуально вчити, і воно все і Оце ж я відкладає. відчуваю про перфекціонізм, я зараз відчуваю. У вас вигоряння. Це Ну, було, для мені когось здається, зараз краще. зараз краще, але все одно хронічно воно залишається. Дивіться, про це я вже казав. У нас була, ну, попередня, не пам'ятаю ім'я, вибачте. Дивіться, від чого вигоряння? Глибинне. Будь-який живий організм відрізняється від неживого організму фундаментально одним. Найглибша, найбазовіша характеристика. Змінює навколишнє середовище. Ми, люди, ми вигораємо, коли ми, докладаючи зусилля, не можемо змінити реальність. Це може відбуватися за низки причин. Фізично нема можливості, занадто багато відповідальності, занадто мало ресурсів. Вам треба максимально зосередитися на тому, що ви можете контролювати, потім іще більше зосередитися і робити тільки те, що ви зосереджуєте свої зусилля, тільки на тому, що ви хочете контролювати. І тільки потім, коли у вас ви сказали ні, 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 мільйону різних речей, у вас з'явиться ресурс, ви зможете фокусуватися на тому, що ви можете, справді можете змінити, і ви будете кайфувати від цього процесу. І тільки потім з'явиться ресурс, і ви така: ну мені так прикольно, я така вся, значить, ну, типу, мені класно бути мною, мені подобається. І вам перфекціонізм не буде потрібний, бо це захисний механізм. Зникне потреба перфекціонізму. Він просто буде як, типу, а на що він? Так. Не потрібно. Мені нема чого захищати. Я класна. Мені не треба бути ідеальною. І, тобто, це з'являється, коли ви сказали ні мільйону різних речей. Тоді ви можете сказати. Вибачте, я А уточню, ну. ви маєте просто поки не забула уточнити ваші слова. Ви кажете сказати ні мільйони чих речей. Ви маєте на увазі виділити те головне, що мені треба, я можу Дивіться, так. контролювати звичайно. Робиться просто. Ви виписуєте собі на листочок, або краще на окремі листочки. Ви знаєте, як от такі от штуки, але окремі. Ну, типу, вони не склеєні, да? От витратьте грошей, купіть. На кожному окремо все, що потребує вашої уваги. Це може бути, я не знаю, там незаштопані шкарпетки, це може бути щось, подруга, якій не подзвонили вже 10 разів підряд, це може бути, ну, щось по роботі, польська мова і так далі. Це все треба виписати, це треба все згрупувати, якісь штуки зробити по контексту, типу, оце я маю зробити вдома, оце в цю пачку, так, переробила, все, сміття.
Якусь пачку, я сподіваюся, вона буде досить велика. Ви скажете, не буду робити, не буду, не буду, не буду. Ви для себе прийняли рішення, я не буду це робити, все. Тоді з'ясується, що у вас є певні сфери інтересів. Типу, я хочу займатися цим, я хочу робити так, я хочу. Тобто, в мене є оці сфери, окей, а які в мене цілі в цих сферах? А чи не занадто в мене багато цілей? А якщо я зосереджуся тільки на цьому і досягну фантастичних результатів, то чи треба мені решта? Ми отримуємо владу над своїм життям, кажучи ні. І от коли ви сказали ні всьому, що тільки можна, щоб зосередитися на чому я хочу. Серед цього, на чому я можу зосередитись. І тоді, ну, насправді навпаки відбувається. Люди, які досягають серйозних успіхів, вони настільки сфокусовані, що в них не залишається часу на всякі решту. І виходить, що тоді ви можете собі сказати: окей, я виділю, ну, давайте так, ще один рецепт. Дуже важливий для всіх слухачів. Працювати зранку до вечора ви не зможете. Якщо ви будете працювати зранку до вечора, то пройде тиждень, два, три, і ви вмрете там. Значить, як працює щаслива людина? В неї є якесь захоплення, їй є чим зайнятися у вільний від відпочинку час. Вона в неї душа туди лється, вона це хоче робити, їй там, типу, коротше, преплющить і ковбасить не по-дєцьки. Типу, їй там вона хоче цим займатися. І вона така: так, мені що для того треба? Мені треба, коротше, виконати цю роботу, щоб вони відчепилися від мене, так? Мені треба оцих нагодувати, так, як я можу оптимізувати. Оптимізувала все. Коротше, я максимально вивільняєш час, щоб оцим займатися. Отак живуть щасливі люди. Не так, як ще, типу, мені треба взяти як на себе якнайбільше відповідальності, щоб я була хорошою. Так щасливі люди не живуть, так вмирають потенційно щасливі люди. Тоді, коли ми оце, типу, є напрямок, є основний вектор, і ми жертвуємо багатьма речами для того, щоб бу, да? Або, типу, окей, я хочу жити отак, є в мене такий спосіб життя, є таке уявлення, інша повністю формула. Ось моє колесо життя. І я його хочу збалансувати. Я, до речі, не вірю в колесо життя. Ну, от, моє життя зараз, я максимально, от я мовний коуч. Мене преплющить просто повністю, бо я кожного дня зранку до вечора отак от щось сказав, щось ми потренували, бачу результат, мене пре, я зранку до вечора цим насолоджуюся. Що мені ще треба? Що, якісь там цілі, типу, я недостатньо розвинутий в чомусь там. Та ні, пофіг. Ну, чесно. Розумієте? Тобто, я не вірю в колесо життя. Я вірю в перекошене на всю голову колесо життя. Ну, я скаженію про щось одне. Клас. От і все. Виходить, ну, бо найбільше людині подобається бачити результати свого труда, результати своєї праці. Я їх бачу просто на наступний день, ну, за тиждень. Настільки це, ну, надихає, що, ну, ах. І тоді ви подумаєте так. А ну я зараз собі, от тільки коли ви вивільнили, да, себе і у вас є ресурс, тоді, типу, так, щось в мене польське, типу, не дуже. А ну, я спробую такий спосіб, такий спосіб, такий спосіб, подивлюся, що воно мені дає. Після цього, що мені залишилося в голові через 2 тижні? А після цього, що мені залишилося в голові через 2 тижні? А після цього. І отак от ви просто знайдете свій підхід. Ну, я то знаю, що, ну, моє працює 100%, але зараз вам рано брати в роботу, бо ви це будете робити за неправильної причини. Ви будете це робити, бо ви в цьому неповноцінно. А треба, типу. Ні, я просто мені з одного боку цікаво, і я відчуваю, що я так більш вільно. Я тут спілкуюся, ну, англійською з більшості. Я відчуваю, я, ну, більш вільно себе почувати. Мені хочеться, але от ресурсу саме інколи немає. Ну, був період, коли Ну, взагалі дивіться. нічого не було, зараз краще. Але я Задача думаю, чи нормуль. можливо це якось внедрити, як безболісно, так би мовити, і краще ще більше, так би мовити, звільнити свій Просто ресурс, перефокусуватися. тупо вивчить декілька діалогів.
Підіть на освітній хаб, має онлайн-платформу Лінгва Польська. Лінгва Польська. Я не знаю, знайдіть якісь просто діалоги, послухайте. Просто переживіть їх багато разів. Уявіть їх, та-та-та, от таке, розберіться. Просто от тупо якийсь аудіокурс по колу. А якщо от якусь мову нову починати, то ви радите краще, ну, якісь фрази, так, діалоги, щось таке, не так, що там граматика, як правильно там Ні, от просто діалоги. читати. Наприклад, мій найбільш улюблений підручник всіх мов, всіх часів і так далі, це французька. Зробили grammaire en dialogue. Граматика в діалогах. Граматика там по боку. Діалоги фантастичні. Вони настільки класно продумані, настільки вони динамічні, настільки вони отакі життєві. Вони трохи штучні через граматику. Але ну таке. Ще мені подобається в іспанській підручник Моралес. Дуже класний, дуже живі діалоги, такі дуже класні, такі автентичні, такі от прям життєві, такі аж співчуваєш, занурюєшся, живеш тим, незважаючи на те, що нема ніякого відео, навіть нема ілюстрацій. Ну, ілюстрації якісь є, але вони такі дотепні. Коротше. Максимально глибоко, яскраво пережити. Це є серіал «Екстра» для іспанської, для німецької, для там, може, англійська навіть є, не знаю. Ну, коротше. Будь-що. Візьміть трошки його глибоко, його так, ух, оце. Дякую. Так, я поставив собі жорсткий ліміт, максимум ще 8 хвилин, більше не дам. Я Бо встиг. я хочу зосередитись, я зосереджений. Я на вас і так витратив вже он 10-й тренінг. Мені тут платять символічно, так, чисто так. От. Ця робота коштує більше. Але я сподіваюся, ну, вам це корисно. Streamline – це діалоги англійською. Окей. Я не знаю, що це таке. Streamline. Вибачте, можу я ще задати вам питання, тому що ви тут нічого Так, будь ласка, сказали? ставте запитання, я чекаю. Ну, я от вважаю себе теж дуже щасливою людиною, яка займається, ну, от теж все дуже добре. Але ж вигорання все одно і тут існує. Як ви з цим справляєтесь і як накладати? От, звісно, мені зараз важко накладати ці мови, я хочу більше просто в своїй сфері мати. Тому я можу жити і без мов практично. Тут Тоді я можу і дивіться. працювати навіть без мов. Давайте, про що запитання? Про вигоряння? Як впоратися з вигорянням? Про вигорання і як накладати собі далі розвиток цього, там, де ти вже щасливий. Тебе вже Дивіться, все, от, ви тебе зараз все пре. ставите Розвиток. запитання, от давайте так. Є життя до вигоряння, є життя після вигоряння. Якщо ви його колись подолаєте, це буде тому, що ви будете присутньою в моменті, ви будете насолоджуватися тим, що ви робите. І у вас не буде такої проблеми, як мені там щось планувати. Ви себе запитаєте, так, ресурс в мене є, щось мені нудно, я хочу це побавити. У вас буде правильне запитання. Типу, чи не занадто мені нудно? Чим я себе хочу розважити? І ви собі поставите, типу, а ну я, коротше, візьму і оці 5 фраз використаю за сьогодні всі 5. Кинете собі виклик. Ну, і ви просто, залежно від цього, ви далі спробуєте ще щось нове. І ви просто будете жити оцим моментом зараз. А потім вже пізніше ви такі, ну все, хочу собі взагалі серйозний виклик кинути, бо це взагалі щось таке несерйозне, я хочу ще серйозніше. І типу, але не тому, що я маю бути краще, а тому, що я вже класний. Я про це казав. Ну да. Тому, ну, мабуть, я або на запитання не почув, або не почули мою відповідь. Першу ще тоді. Порадьте, будь ласка, що робити, якщо малий словниковий запас, є лише граматика, за короткий час треба підготуватися до бізнес-зустрічі. А дивіться, я в Телеграмчику скинув сьогодні, за сьогодні посилання на вебінар. Вебінар буде в понеділок. На цьому вебінарі
Я буду розказувати, як підготуватися до співбесіди. Ваша підготовка до вашої бізнес-зустрічі буде такою самою. Рівня в мові не вистачає, ну він такий, а говорити треба отак. Але тільки тому, що тема цієї зустрічі обмежена і достатньо передбачувана, до неї можна якісно підготуватися і виглядати офігенно. Тому телеграм-канал просять зараз. Зараз. Додати. Додати. Отак. Телеграмчику. Ось Віталій Лінгвіст. Цей канал. Ну, Олена. Я радий, що ви дізналися тільки вчора. От. Але, на жаль, ну, є як є. Ми не робили, ну, робилися записи, але вони, я так розумію, не публікуються. Я не є організатором. Цю лекцію я записую. І цими записами я скористаюся для того, щоб, ну, от конкретно ця лекція. Я нею скористаюся, будуть нарізки, вони будуть розміщені в різних місцях і так далі. Якщо вам раптом страшно, що ви опинитеся десь опубліковані з вашим запитанням, то напишіть мені, будь ласка, заперечення. Дякую вам, що прийшли. Мабуть, ще Анна Сахацька. Будь ласка, напишіть мені в Телеграм. От, я можу вам в Телеграмчику, я зубвід. Напишіть мені на Телеграм в особисті. Це вирішується. Я надаю консультації. Зараз вони вже не безкоштовні. Там я беру символічні там 9 євро, 10 доларів. От. Але це по суті те саме, що ми робили зараз, але більш глибокий, індивідуальний для вас розбір. Звертайтеся, якщо чим можу допомогти, підключайтеся до нашого телеграм-каналу Віта Лінгвіст. Я Віталій Лінгвіст. От. Якщо у вас будуть ще якісь додаткові запитання, ставте їх мені в телеграм-чаті. Буду радий відповісти настільки детально, наскільки мені здасться за потрібне. От, в принципі, на цьому все. Я думаю, ми можемо закінчувати. Дуже дякуємо, дуже приємно було провести з вами ці тижні. Окей. Я навіть пропускала румунську мову спеціально, щоб зайти на ваш урок. Ой, ви мені просто лестощі розказуєте. Дякую вам. Чесно, так. Я просто, ну, стільки так часто чую цю проблему. Людина при в країні щось там почула, та-та-та, потроху вихоплює, потроху засвоює мову, думає, що це несерйозно, іде вчитися, і все під откос. І все просто згори в канаву. А треба було просто продовжувати слідувати власній інтуїції. Просто, знаєте, мене складалося враження, що зараз українці оце роз'їхалися багато по Європі, по світові, і вони будуть все знати. І я маю мільйон запитів і на консультації, і на навчання, і так далі, від людей, які там вже по року, по 2 роки, я думаю, мама рідна. Це ж мислення, це треба міняти мислення, це треба от на всіх оцих от безкоштовних або потім вже і платних зустрічах. По суті, перше запитання, яке треба вирішувати, це зсув парадігми. Не вчи засвоюй, не вчи засвоюй. І треба показувати, як і чому, і ух, така історія. Ух. Добренько. Ну, я Дякую наблюдаю вам. тут дуже дуже добрі результати у дівчат і з мовами, і з роботами. Дуже добрі результати. Ну, клас. Праці. Хоч це мені трапляються такі, які, ну, був, знаєте, то Праці. Николай Фоменко на Руському радіо жарт такий був. Типу, хто найчастіше потрапляє в поліцію? Поліцій, поліцейський, да? Ну, так. Окей. Так, Анно. Це наша радянська школа, це така фігня, це треба виправляти просто, це фундаментально невірно. Колись така байка є, це справді, це справжня правда. Совмін, ну це в Москві, міністерство, яке опікується саме міністерствами,
Тобто вони обслуговують всі інші міністерства і самі себе. Совмін, Совєт міністрів. Значить, це таке міністерство, коротше. Вони зробили для своїх синків і доньок, виділили кошти, щоб знайти методику, як навчатися мовам правильно. Тобто не для плебеїв, не для всіх рабів Радянського Союзу, а для своїх. По-справжньому. Але не так, як їх прокачують, скажімо, там в КГБ, а ну якось по-людськи. І вийшло трошечки схоже на КГБшний. КДБшний такий підхід, але м'якіший. Можете почитати про історію Ігора Юрійовича Шехтера. Метод Шехтера. Дуже цікава історія. Я намагаюся максимально відтворити подібні підходи, але в іншому форматі. Бо зараз не ті часи, коли можна зібрати купенну людей, всіх в одному приміщенні і так далі. О, те, що він робив. Але робили вони дуже правильні речі. Дивіться, Марі М. Як відвідати ваш семінар для підготовки до співбесіди в понеділок? Я розмістив посилання сьогодні. Перше за сьогодні посилання в телеграм-чаті. Я можу його навіть тут продублювати вам сюди. Отак. Скопіювати посиланнячко. Ось, тримайте. Запишіться, я колись навіть вчився в тій школі Гілель на продакт-менеджера. Чи когось там. Ну, коротше. Мені там нема чого вчитися, я все знаю, але було цікаво. Мені складно вчитися. Мені просто складно вчитися. Бо я починаю вчити. З мене починає перти лізти з усіх боків. Мене навчить нереально, я зараз вас всіх навчу. Коротше, я повернути. В кожного свої проблеми, в мене свої. Добренько, всім дякую. Бувайте здорові. Бачите, я теж скажений. Мені теж дещо складно. Всі люди, всі ми люди. Бувайте, обіймаю. Дякую, що відвідували наші. А ну скажіть, будь ласка, скільки ви відвідали цих тренінгів із усіх 10? Напишіть мені цифру, скільки з цих 10 ви відвідували? Я лише один пропустила, бо Так, на прошлому всі 10. тижні було. О, Олена, Ну, чемпіонка. 8, 8, всі 10, Катерина. О, один, на жаль. Так, ну, Оксано, напишіть, будь ласка, Оксано, якщо ви були на одному, напишіть мені в Телеграм, я спробую вам знайти мої старі вебінари, про, хоча би про, ну, про різні там варіанти і так далі. Коротше, в Телеграмі максимально цей. Ой, Вікторія, мені так жалко, що ви тільки сьогодні дізналися. Ах, вони були цікаві. Ми багато говорили англійською, ми багато практикували між собою, я давав корисну інформацію про перемовини. Ви в Телеграмі знайдете всі матеріали, які я міг поділитися, я всі поділився ними. Напишіть в Телеграмі, я вам хоча б дам матеріали і відповіді на ваші запитання. Коротше, всі в Телеграмі пишіть. От. Дивіться, Марто, на сторінці я вам кинув посилання, Марто. Ви можете подивитися. Там прямо на сторінці написано, коли буде цей вебінар. Давайте я не буду повторювати цю інформацію. Але вебінар буде фантастичний. Там буде, я дуже ретельно підготувався, дуже глибоку презентацію організував і так далі. Там от прямо як пройти співбесіду з максимальною вірогідністю, коли у вас нема півроку або рік, щоб готуватися. Все, обіймаю, папа. Бувайте здорові. Дякуємо, до побачення. Побачення, дуже дякуємо. Дуже вам дякую. Дякуємо, до побачення. Гарного дня. Дякуємо, до побачення.